По-перше, дедлайн Путіна 15 травня, так ми цих дедлайнів за рік Це вже не Путіна, бачили. це Трампа. Це Трампа. Дедлайн Трампа для Путіна і для нас. Да? Це, ми розуміємо, що теж можуть бути понти для приїжджих. Там, типа, от все, це останній дедлайн, от всі 10 крайніх, що були перед цим, це не вважається, а оце от буде крайні. Верні, останні вже остаточні, а може і крайні, а може потім він скаже, ну окей, до 15 червня. Фактично у них вибори там в листопаді і, скажімо так, сподівання Трампа на перемогу можуть бути однозначно такими, що на досягнення перемир'я, да? Бо трампівська перемога це там типа мир за будь-яку ціну. Він може бути цінним для Трампа і в червні, і в серпні, умовно, там, та й в жовтні, от накануні, от уявіть, от завтра ідуть вибирати в Сенат там в листопаді, а в жовтні Трамп каже, гей, 10-та перемога чи 110-та. 10-й мир я приніс, там, типа, радуйтесь, голосуйте за республіканців в Сенат. Може бути вигідне? Да, звичайно. Тому це тільки слова. Перше. І на це на росіюшки точно зважати не можуть і не будуть. Що стосується того, що пониження якби статусу переговорного без союзників, так це можуть бути дійсно тільки якісь технічні тоді питання. Можуть дійсно бути, давайте не бить по енергетиці якийсь час, давайте не бить по тому. Взагалі в цьому перемовному треку, що там типа, а хай Зеленський летить до Москви, якщо він хоче зустрітися з Путіну типа ніколи, да? То це такий легкий стьоп. Понятно, що Зеленський не полетить. Понятно, що я не знаю тільки, що Зеленський не постібався в ответочку, да, там, типа, не постібався з Путіна, що, тож є у них же радянський фільм, там, приїжджайте к нам на Колиму, та ні, уж лучше ви к нам, да, сюди, то позвати його там, типа, ні, я на Колиму не полечу, давайте ви до нас. Але ще по великому рахунку, ми розуміємо, що ж не включений фактор Китаю. В Китаї, поки там заваруха і чим закінчиться, ми не знаємо. Якщо переможцем вийде Сі Цзіньпінь, армія йому підкориться. Наскільки довго все це таке буде криза, наскільки довго будуть перебудовувати Китай, наскільки потрібно буде Китаю відтяжка війни з Тайванем, і наскільки їм потрібно буде підсилювати Росію, чи навпаки послабляти її, а підсилювати в короткостроковій перспективі на фронті, послабляючи, розуміючи, що послабляючи, поглиблюючи її залежність від Китаю. Тобто фактор Китаю, у якого якраз є козирі, на відміну від Трампа. То що у Трампа, крім понтів, інших козирів нема. А понти – це, знаєте, козирі в ігрі в покер, слабенькі козирі. І тому може бути тільки фактор, який гратиме на нас, це наскільки зіграє оця ініціатива 14 північних країн не пропускати фактично через Балтійські протоки руснявих. І якщо дійсно вони зможуть там заморозити цю торгівлю, а це 45% через Балтійські порти, де 45%, трошки менше через Чорноморські, де ми можемо там своїми дронами просто перекрити торгівлю. І тільки 30% це Арктика і умовно труби і Владивосток. 30% всієї російської нафти це труби, Владик там, і там, що вони там, з Сахаліна, десь ще щось вони там беруть, в общем, таке. І 30%, а у Росії сподівання, я спеціально дивився, вони, дуріки, в минулому році поклалися, що вони 12 трильйонів зберуть в 25-му році, тільки нафтових, це без газу і без сланцевого газу, 12 трильйонів тільки з нафти вони збирались взяти із загального бюджету їхнього в 43 трильйона. Так а вони вибрали там трошки більше 8, і це по їхнім словам, тільки 8% вони, 8 трильйонів взяли, тобто 4 недобор. А якщо цього року буде недобор
не 4, а 8, бо вони знову поставили, що 10 трильйонів вони зберуть. От, а там і ціна не така, і якщо ще взагалі торгівля стане, то і що тоді Росії робить? Що тоді робить, якщо у них там банкротяться? Що робить, якщо у них там назріває там, ну, бунта не буде, поки Путін не здохне, але буде брюзжання якесь, да? Будуть брюзжати на кухнях і казати там, та скільки ж можна. І саме можливо тому, що Путін зараз дав передих, не нам, собі дав передих, да? Коли обоє умовно з наведеними пістолетами друг на друга і кожному страшно вистрілить. От, і тому перемовини ці 1 лютого можуть стосуватися технічних питань, ну і можуть викочуватися додаткові умови. Але що нам потрібно знати точно, що Росія і далі буде не просто панти колотить, вони будуть ну, со страшною силою блефувати і казати там, ми вас уничтожимо, уб'ємо. І можливо і добре, що там із нашого боку військові, хоч і з того боку військових теж багато, да, які можуть казати там, типа, давайте панти оставимо політикам, монархами йдіть порозказуйте, а ми ж то знаємо, що ми можемо, що ми не можемо. От, і погратися, що там в щось. І саме головне, що якби я не симпатизую Зеленському, але ж я симпатизую Україні. Я впевнений, що весною, коли сонечко пригріє і у нас будуть відключення не 2 через 4, а хоча б 4 через 2, 4 години є, 2 нема. У нас всі спокійно видихнуть і скажуть, ну що ж, воюємо. От, і переговірні позиції наші, умовно, десь з середини березня покращаться, ну, будуть кращими, і на історичних аналогіях теж, да, там, типа, що от, наприклад, коли мені кажуть, так домовляться Путін і Зеленський, а нафіга їм підписувати якийсь, навіть якщо це не мир, заморозку конфлікту. Це зробити можуть генерали, або Лавров Сибігай, або, умовно, Герасимов і Сирський. От хто. У нас не Гітлер же з Сталіним домовлялися, а цей же ж договір ми знаємо, як пакт Молотова і Ріббентропа, а не Гітлера Сталіна. Ти знаєш, я нещодавно в публічному ефірі заявив, що Зеленський бачить, що підписувати щось з Росією буде Сирський. Мені з Генштабу там зв'язалися люди, не останні люди. Це є така інфа вже, да? Так, ну от він хоче. Йому ну, я не то, що вірю, я наполягаю, що так і буде. Тому що Зеленський підпише, що там, типа, і ми йому скажемо, Володимир Олександрович, так ви ж казали, що Порох все поздавав. А де ж Маріуполь, де ж, Бердянськ, Мелітополь, де Покровськ, де Бахмут? Пологи, Васильівка, Токмак. Да. Там, типа, що ж ти здав? Ти ж нас давав все. Він так, це не я, це Сирський, він там буде показувати пальцями на когось. Так от, в офісі є ідея, що підпише Сирський. Мені в Генштабі пишуть, там, людина зв'язалася і каже, Борислав... Вони нас надивляться і зараз точно так зроблять. Вони нам постійно, я на контакті зі всіма, вони мені телефонують, потім пишуть. І вони кажуть, Борислав, ні, там МЗС може підписувати, може підписати президент, голова парламенту, але Генштаб, ми воюємо, ми не будемо це підписувати. Я кажу, ну, по-перше, є приклад не тільки генерала Лебедя в Хасавюрті, а є приклад Корейської війни, де взагалі сторони нічого один з одного не підписали, а все інше підписували військові, без будь-якого ЗС, без будь-якого президента і іншого. І не розповідайте мені про те, що хто хоче чи не хоче. Я добре знаю, що зараз хоче Зеленський. Так, в нього плани можуть змінитися, але ідея йому дуже сподобалась. Тим більше, що росіяни нічого не хочуть Зеленським підписувати, це факт. А Стефанчук каже, що він останнє, що він буде підписувати, це щось подібне, тому що він розуміє краще, ніж Зеленський, наслідки для себе. Він вже там наговорив і не підписував йому, що відбиватися і відбиватися. І хто залишається? Ну, тому для всіх влаштує, що з того боку Герасимов, бо росіяни теж не хочуть нічого підписувати, таке, щоб мало вагу. А з нашого боку Сирський. Всіх все влаштовує, окрім України. Саму Україну не влаштовує. Так от, повертаючись до цієї теми, можу сказати, що, ну, дійсно, для Зеленського виграти вибори він не може, тому його влаштовує така ситуація. І
він не може переламати її і не хоче. Це найгірше. Але Рубіо зробив ще одну цікаву заяву. Для завершення війни між Росією та Україною залишилось одне питання – територіальне. Тож питання з Запорізької атомної енергостанції вже вирішено. Є рішення і домовленості. Цікаво, було б їх почути, і цікаво, що там є. Бо про енергетичне перемир'я, поки це не розповів Трамп, ми нічого не чули. І як ти думаєш, чому про умови по ЗАЕС мовчить Зеленський? Не дуже хороші умови? Так про що домовились, як думаєш? Я в 22-му році ще досліджував, коли ЗАЕС, і навіть робив невеличкий фільм, і навіть їздив в Енергоатом. Я, понятно, що з Котіним не зустрічався, але якогось спеціаліста мені дали, який мені розказував. Я забув прізвище. І він мені розказав, зокрема, таке, що Запорізька атомна і всі оці лінії електропередач направлені на Запоріжжя, Дніпро, Дніпродзержинськ, як зараз він називається, і Кременчук. І тільки десь 25% енергетики було направлено на в Крим і Мелітополь, Скадовськ, тут ось, по місту, те, що окупована частина. Тобто у них навіть немає у росіян можливості, щоб вони забрали все. І тому вони з радістю погодяться там, ви тащіть, або МАГАТЕ хай таще. І саме такий варіант допустимий, що воно управляється безпосередньо МАГАТЕ. Понятно, роботяги будуть наші, але МАГАТЕ приїде, там комісія якась там, і воно буде під управлінням. А роздачу будуть і давати там, умовно, якщо ще Трамп там щось видахне собі, то щоб там біткоїни варити, собі, то, але максимум 30% Росії більше звідти, треба нову енергетичну інфраструктуру розбудовувати. А так, як там у них все одно Крим не виживає, багато що ж було для чого. Насоси питалися, які тягнули воду, в общем, навіть в самому Криму вже тих потреб немає, як до 2014 року. Навіть в Мелітополі, в Скадовську тих потреб нема, тому що турист туди не приїде, понятне діло. Десь тягнуть на Донбас, так і там потреб нема, там закрилось все, там пустка, пустеля. І то есть, а Росія до Ростова тягнуть смисла нема. Тому росіяни тут той випадок, коли вони погодяться, щоб більше навіть перекачували нам. Це вигідно нам, тому що це зразу ж, поки ми відновимо свою енергоструктуру, Запорізька атомна до 2014 року, тільки Запорізька атомна покривала 13% потреб України. Одна станція 13% потреб. То, понятно, якщо запустити по черзі потім всі 6 реакторів, то у нас поняття, що таке блекаут, забудемо ми. До нової войнушки з росіянами, можливо. Якщо ми не побудуємо таку Україну, на яку вони не наважаться вже вдруге нападати. І тобто заморозка конфлікту і запуск Запорізької станції, апріорі вони зроблять це знову як жест доброї волі. А чому? Тому що їм скільки енергії, скільки дадуть ці 6 атомних реакторів, можливо, і не потрібно. За умови, що вони не будуть там знову розвивати Донбас. А його ніхто не буде там розвивати. Що там розвивати вже? До речі, ти знаєш, говорив з нашими хлопцями, які працюють на Донбасі. Вони повернулись нещодавно звідти, і вони кажуть, що відновлення Донбасу нереально. Взагалі. Навіть Донецькі катастрофа, і вони, скажімо так, вони добре розуміються, тому що комунікують із місцевими і виконують завдання. Те, що побачили, а це самі місцеві колишні, вони кажуть, що страшне. Територія буде мертва. І в кращому випадку це буде дом престарілих. Тобто старикам дадуть дожити там.